Давайте поговоримо з вами про менш такі приємні події, ті, які сталися сьогодні в Одесі, переважно в Одесі, на Одещині. Адже росіяни поцілили по зерновому терміналу в порту Чорноморська. Чорноморськ, як і Одеса, це був один із таких інфраструктурних портів в межах зернової ініціативи. І, відповідно, ну що ми зараз маємо? Росіяни звідти втекли і почалися такі терористичні чисто обстріли. То, може, нам зараз взагалі потрібно задуматися, чи є сенс коли-небудь відновлювати цю ініціативу? Що скажете? Ми ж її, розумієте, ми ж її і не занепадали. Ми ж не відмовлялись від цієї ініціативи. Позиція України ми зберігаємо для себе, домовленості, які діють у рамках цієї зернової угоди. І тут, до речі, президент України Зеленський, він дуже влучно сказав, він сказав так, у нас же домовленості не з Росією, у нас домовленості з Туреччиною і з ООН. І ми вважаємо, що ми зберігаємо для себе зміст цих домовленостей, абсолютно Україна не вживає жодних якихось дій односторонніх, спрямованих на те, щоб ці домовленості розривати. Абсолютно чітко і зрозуміло, і правильна позиція на тлі зараз спекуляції від Росії, які будуть про те, що Україна, мовляв, прагне, значить, голоду для Африки, багато-багато ось цих нісенітниць, які зараз неодмінно підуть. Вони вже поширюються і будуть далі ці маніпуляції. Це питання до Росії на сьогоднішній день. Чи Росія просто фактично в односторонньому порядку, тому що їм треба виключно з особистісних економічних інтересів там однієї сім'ї Патрушевих і інших кланів там російських, вирішити питання продовження їх збагачення і сільськогосподарської там галузі, пов'язаної з Россільхозбанком, і все. От тому вони продовжили те, що продовжили, тобто наносити удари по Одещині, і фактично зараз вони почали, можна сказати, блокаду Чорного моря, портів для нас. Так. Тобто, ну, це прогнозовано. Потрібно просто сказати нашим глядачам, озвучити, що з завтрашнього дня, тобто з 20 липня, з 0 годин, Росія, їхнє Міністерство оборони оголосило, що вони будуть атакувати усі судна, котрі йдуть в українські порти, вважаючи, що вони потенційні перевізники воєнного озброєння. Відповідно, ну це чистої води тероризм. Ну Росія просто ні. Дивіться, це не тероризм, це блокада, яка може застосовуватися в рамках війни міжнародного збройного конфлікту. Все, вони вирішили ось таким чином, що вони будуть блокувати. Далі постає питання: ми можемо розблокувати, або нам чи допоможуть нам наші партнери розблокувати? Ні, питання закрите. Значить, далі ми рухаємося наступним шляхом. Або ми, вирішуємо це за рахунок транспортування залізницею чи іншими можливостями, які є, про що вже сказав державний секретар Блінкен, сказав про те, що готуйтеся до цього, що це треба робити. Або все ж таки країни ЄС і Туреччина буде тиснути на те, щоб піти на поступки і виключити з санкційного списку саме банківську сферу, Россільхозбанк, пов'язані з ними юридичні особи. Але при цьому що важливо, що, розумієте, тероризм ось тут тепер криється. Тероризм навіть і ультиматуми в угодах, в тому, як Росія веде домовленості, чи точніше хоче домовлятися. А що вони кажуть? А вони кажуть наступне, що ми хочемо так і тільки так. Але це не домовленості, це просто тоді ультимативна практика агресивного шантажу від Росії. Ми, в свою чергу, наскільки я розумію, ставимо позицію наступним чином, що поступки можливі для Росії виключно, якщо Росія сама готова йти на якісь поступки. Наприклад, я приводив аргументацію. Підіть з Запорізької АЕС. Підіть звідти, нехай туди зайдуть українські енергетики, МАГАТЕ, міжнародні спостерігачі, і це буде демілітаризована зона. Там, наприклад, на 15-20 кілометрів радіусі ЗАЕС. Наприклад. Ну хоча б так, давайте говорити ось про таке. Власне кажучи, ми заведемо туди якийсь мораторчий контингент ООН, який там буде, або це буде контролювати українська Нацгвардія, чи там наші підрозділи, які мають охороняти. Вони ж не хочуть на це йти. Ну от і Україна тепер теж, каже, закликає партнерів фактично не йти на односторонні поступки. А те, що Росія влаштовує блокаду, ну це акт в рамках агресії, вони можуть це робити на те, що в них є можливості фактично. За це, звичайно, колись відповідальність настане в рамках взагалі розслідування і притягнення Росії до відповідальності
злочину, за злочин агресії. Але наразі ми нічого з цим не можемо зробити. А давайте дивіться, от хто може теоретично відтак зараз наважитися морем їхати, чи плисти, чи правильно як іти морем, так правильно казати? Турки, от ті ж самі турки, наприклад, вони зацікавлені в зерновій угоді. Чи можуть вони просто так одноосібно плюнути на Росію та й судна під турецьким прапором піти? Чи Ердоган на це не зважиться? Ну просто я собі аналізував так: зараз у Туреччини історичний шанс. Сполучені Штати так стали в стороні. НАТО, всі-всі-всі взагалі у світі стали в стороні. Чорне море, яке ключі від якого якраз у Туреччини, якраз Туреччина може повністю і осідлати цього коня, скажімо так, дипломатичного, стати лідером ще більшим на африканському континенті, ну і загалом додати собі впливовості. Чи Туреччина буде далі от якось так, як то сказати, виторговувати собі кращі позиції з суто свого турецького інтересу? От як ви бачите їхню позицію? Ну, я думаю, що кораблі ходити не будуть. Ніякі, ні турецькі, ні жодні. Тому що немає гарантії, що Росія не нанесе удар по якомусь судну. Вони сказали, що вони будуть наносити удари. Ви впевнені, що це блеф? Я ні. Я не можу гарантувати, що це блеф. Може, це і блеф, а може і ні. І під яким прапором би не були. По-друге, треба зрозуміти, які є можливості і потужності суден під турецьким прапором. Це ж відомо, що компанії приватні, зокрема, використовують прапори тих країн, де найменший реєстраційний внесок треба платити за реєстрацію суден. Колись це була Греція 30-40 років тому, зараз це інші країни, тому так багато там Беліз, африканські, латиноамериканські і так далі. Це теж питання так само. Потім я вам хочу нагадати, що у нас були інциденти з кораблями, які були атаковані Росією, в той чи інший час, це можна підняти цю статистику, під прапорами третіх країн. І на початку нічого... війни ви маєте на увазі? Тоді так, Румунія, так, спочатку так? Так, були такі випадки, це можна підняти. Це цікаво підняти з архівів, і там буде щонайменше 2-3 судна, які, власне кажучи, були атаковані. Росія не визнавала, вони казали, що це там міна, вони казали про те, що це могла бути Україна. Ну, це традиційно, це ясна річ. Але... Ну і нічого. Тобто в цьому питанні ризиків дуже багато. Тому я ж кажу, що держсекретар Блінкен одразу сказав, що НАТО не буде вмішуватися в цю ситуацію. Давайте шукати альтернативні шляхи. Одразу ж було сказано. Як буде діяти в цій ситуації президент Ердоган? Я думаю, що він буде діяти наступним чином, шукаючи шляхи домовитися з Путіним в цьому питанні. Яким чином, а далі яким чином? Далі таким чином, що що він може зробити? Висунути ультиматум Європі? Не він же ж санкції запроваджував. Ну, дивіться, а от іти через територіальні води. Я зараз бачу такий варіант, щоб іти через територіальні води, наприклад, Румунії, України, Румунії і далі, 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 далі. Росія ж тоді не зможе так атакувати? Чи теоретично тоді буде просто завжди небезпека в українських водах і, відповідно, можуть бути атаковані ці кораблі? Будуть в українських завжди територіальних водах, вона зберігається, допоки Росія веде таку політику і допоки триває війна. А що стосується територіальних вод, це інших країн, Румунії і Болгарії, це потрібно уточнити якраз у фахівців з морської галузі, наскільки там їм дозволяють морські шляхи наявні, таким чином вибудовувати маршрути, чи там немає і не буде ризиків додаткових. Якщо немає, ну, теоретично це можливо, але знову ж таки, а захід в українські порти? Тут хто? Тут це ж уже не НАТО, і хто тут гарантує? Так, наші засоби ППО виключно. І все. Ну, і, але треба розуміти, що ризики для, в такому випадку для мореплавства, вони зростають торговельно. І, звичайно, що дуже буде багато, я думаю, економічних викликів. Уявіть собі, ціна тільки на страхування цих вантажів і на страхування цих суден в випадку, якщо вони будуть з такими ризиками ходити сюди. Чи тут буде економічний інтерес і багато різних причин. Тому я думаю, що на цей період, поки не буде або якихось домовленостей і Росія в той чи інший спосіб не повернеться в зернову угоду, або Чорноморський флот не буде знищений і нарешті не буде деокупований Крим, і Росія буде викинута звідти, і ми нарешті розмістимо, зокрема, і базу НАТО на території Криму.
Доти я не бачу на сьогоднішній день можливості, як це вирішити насправді, тому що під такими ризиками, я думаю, навряд чи хтось зважиться діяти. Ну, це ваша така твереза позиція, насправді. Просто хочеться бачити, знаєте, Україну сильною в цьому процесі. Проте, так, я розумію те, що от, якщо Росія вийшла, то ніхто не захоче йти на конфронтацію. Зараз, на жаль, ми це вже бачимо дуже впродовж тривалого часу, що світ все ще дуже-дуже серйозно боїться Росії і всіх їхніх шантажів та погроз. І зрозуміло, що ніхто не дуже хоче ризикувати. У мене інше питання. От, Вибачте, будь ласка, можна я переб'ю, тому що це важливо про сильну Україну. Ви знаєте, що я вам хочу сказати, що зараз практично всі судна, там понад 100, які Росія використовує, Чорноморський флот, вони всі знаходяться в бухтах, вони всі в портах, військові. А це чому? Чому вони знаходяться? Пояснення дуже просте. Тому що вони бояться діяльності дронів, вони бояться наших протикорабельних ракет. Тому хоч в цьому, але ми добилися серйозного прогресу за понад рік в посиленні ось цієї нашої компоненти на морі. І в цьому можна сказати, що ми стали сильніше. Це так, просто відступ. Ну, це справді так, але мене от викликало, скажу так, чесно, певне обурення те, що сьогодні сталося із Одещиною, так, ось влучання по цих терміналах. Я розумію, що жодна система протиповітряної оборони проти такої навали дуже важко витримати, але пропустили насправді дуже багато. ППО знищило 37 цілей із 63 і пішли влучання якраз по цих портових об'єктах. Складається просто, і сьогодні, до речі, президент після цих наслідків прильоту по Одещині сказав, все, ми посилюємо протиповітряну оборону Одеси та Одещини. Ну, слухайте, а що, ніхто не знав, що це станеться? Чого цього раніше не було? Чи нас просто так розслабила зернова ініціатива і в контексті Одеси так само, що ми не могли просити, не мали права, чи то як сказати, просити у наших західних партнерів комплекси берегової охорони, комплекси додаткові ППО саме для Одеси, розуміючи, що є ризики для портів, а вони давали чи не давали? Ну тобто, виходить в якійсь мірі, що ось зараз нас Одеса залишається такою собі голою територією після прогнозованого виходу Росії. Таке враження, що ми не були готові, у нас не було плану Б до цього. І от як з цим тепер жити? Що тут робити? Ну, ви розумієте, ми, в принципі, у нас велика частина території України, більша частина території України до сьогодні і досі гола для, скажімо так, для протидії таким ракетам, як «Калібр», наприклад. Ми розуміємо прекрасно, так? Протидії таким ракетам, як Х-22, Х-29 із цим підступним там протикорабельним. Тобто ми прекрасно собі розуміємо, що там, де стоять Петріоти на бойовому чергуванні, звичайно, цих загроз там немає. І немає загроз там застосування, ну, практично будь-яких ракет, ми бачимо, що вони протидіють. Зокрема, в тому числі і Іскандерам, в тому числі і С-300, і С-400. А там, де їх немає, ну, ясна річ, у нас, ми ж бачимо, що визнають всі і повітряні сили, і фактично і президент, і всі говорять про те, що для того, щоб захистити Одесу від такого типу загроз, нам треба Петріоти і самті. Так же сказав пан Зеленський, сьогодні коментуючи це питання. Я з ним абсолютно погоджуюсь, просто питання в тому, що в нас, мабуть, на сьогоднішній день в достатній мірі ще такої кількості їх немає. Можливо, зараз, після цієї ситуації, бодай буде, знаєте, вирішено нашими партнерами, що якщо ми вже не допомагаємо в деблокаді, фактично, Чорного моря від Росії, такої умовної деблокади, розумієте, тому що це теж така деблокада, блокада, вона досить умовна, бо ми вже сказали, що кораблі знаходяться прикуті до портів, але вони мають можливість наносити удари ракетні. І от для того, щоб це забезпечити, хоч якийсь там, скажімо, хоч якусь компенсацію нам за те, що йде така блокада, можливо, ми отримуємо додаткові Петріоти. Я от думаю, що це все ж таки відбудеться. Просто це, звичайно, так само час. А по-іншому ми ж не зможемо. Одеса була прикрита. Ви пам'ятаєте, що туди застосовувалися, до речі, застосовувалися з бастіонів, це не перший раз, потім що онікси, застосовувалися Шахеди теж далеко не перший раз, Х-59, інші ракети теж не перший раз. А от якщо ми говоримо про цих Т-34,
три літаки, які вони перекинули в Моздок, і там ці три літаки запускають ці ракети підступні. Ну, от, на жаль, ми не можемо одночасно. Крім того, вони ж одночасно запустили дуже багато, ви знаєте, дрони. Так, це був дуже такий комбінований пуск, дуже складний для системи. Це було складно діставати, це дійсно так. Ну, просто мене, я вам чесно скажу, мене дуже здивували слова президента, коли по факту прильоту по Одесі він каже, все, тепер посилюємо протиповітряну оборону. Ну, це така трошечки, як радянщиною повіє, ну, так реагувати вже постфактум. Ну, ви розумієте, що... Дивіться, тут що треба розуміти, що як діє це за принципом влади побудови. Є якась ситуація, якщо президент вийшов просто і констатував, що сталася така біда, ми співчуваємо всім, хто постраждав, і хто там втратив майно, і зерно ми втратили 60 тисяч тонн, там так, і так, і так, і все. Ну, будемо працювати далі. Сказали б, що влада бездіє, нічого не робить, ніхто нічого... Треба хоч щось сказати, треба хоч дати якусь обіцянку, надію людям. От, власне кажучи, тут президент і говорить. І це і на таких принципах побудована влада у більшості країн світу. Це просто закони. Ви маєте людям давати якусь впевненість, надію. Інакше для чого ви тоді на цій посаді? Вас запитають просто і все.